тут ваше любовне передбачення. А яке? Давайте поглянемо разом. Напишіть в коментарях свій знак зодіаку для того, щоб цей розклад спрацював саме на вашій енергії. Отже, давайте поглянемо, яке у вас любовне передбачення. Давайте поглянемо. Безхмарне майбутнє у вас в плані кохання, романтики. Карта говорить про буквальне щастя, про фарт, про романтику, знову ж таки. Дуже приємна, дуже класна карта. Далі хочу зазначити, просто чудесні карти випадають нам. Нових починань, нових романтів, нових якихось відчуттів, нових почуттів, нових відносин. Якщо ви вже перебуваєте в відносинах, карта говорить про те, що у вас все буде добре, все буде класно, жодних проблем не буде виникати. Тобто, загалом, дуже гарне передбачення, безхмарне майбутнє. І очікуйте якихось, можливо, приємних змін, якщо ви зараз самі.